Вітаю! В ефірі телеканалу «Репортер-студія». З вами Крістіна Чернавалова. І сьогодні ми продовжимо говорити про вступну кампанію 2021, яка розпочалася у липні. До нашої студії сьогодні завітала Кузнєцова Тетяна. Це декан факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія. Та Зубко Лана – випускниця факультету журналістики. Отож, Тетяна Васильівна. Вступна кампанія розпочалася, і студенти, майбутні студенти, повинні ось-ось зробити вибір, яка спеціальність, яка професія, чи на факультеті журналістики є якісь заходи, які спрямовані на те, аби випускник міг зрозуміти, так, ця професія моя, чи так, чи ні, ця професія не моя. Що це є? Перше, добрий вечір. Я рада вас бачити, бути в студії. Якщо дати відповідь на ваше питання, я погоджуюсь. Насправді, хочу сказати, що, на мій погляд, абітурієнти стоять перед вибором, їм складно обирати, тому що, сказати, якась тотальна іде професійна робота різних спеціальностей, різних навчальних закладів, напрямів, мені здається, ще не поставлено на такий гарний, знаєте, шлях, щоб людина свідомо, підійшовши до, наприклад, вступної кампанії, вже знає, що я хочу. Для того, щоб зорієнтувати своїх абітурієнтів, щоб вони скоштували, спробували, розібралися з фахом, ми протягом всього навчального року проводимо регулярно дегустацію факультету журналістики. Це серія тренінгів, майстер-класів, це знайомство з самоврядуванням студентським, з навчальними програмами, з викладацьким складом, це екскурсії на бази практики, там, де насправді майбутні наші студенти, які можуть навчатися за двома освітніми програмами, а це журналістика та реклама зв'язку з громадською, могли б прийти і все це подивитися. Під час цієї вступної кампанії ми кожного року щоліта проводимо літню школу юного журналіста, рекламіста та піарника, мета якої знову ж та ж сама, що і дегустація факультету, познайомити наших абітурієнтів саме з нашим фахом. До речі, цього року, уже завтра, буде стартувати літня школа, яка буде у нас тривати 5 днів. І тому я запрошую всіх абітурієнтів. Навіть до нас інколи приходять їхні батьки, які слухають тренінги, майстер-класи. І тому ми щодня, завтрашнього дня з 10-ї години будемо зустрічати абітурієнтів, всіх бажаючих на факультеті журналістики, який знаходиться на вулиці Академічна 7Б. У нас там є творча майстерня «Трюм», двері відчинені, як завжди мені казали абітурієнти, ми впізнаємо факультет, завжди впізнаємо за запахом кави, тому що кава також буде для всіх бажаючих. І саме ми починаємо ці заходи, які включають в себе, це, по-перше, це буду я як декан, давати відповідь на всі питання абітурієнтів їхніх батьків. Тому що часто виникають питання, а чому будуть навчати, да, хто викладачі, а де база практика, а де будуть проживати студенти, а де гуртожитки, які умови навчання, проживання і так далі. Тому завжди на цю першу зустріч я запрошую і своїх колег, це викладачів, і обов'язково студентське самоврядування. Тому що саме студенти можуть пояснити абітурієнтам, поділитись власним досвідом. І тому завтра це буде всіх чекати вже з 10-ї години. Далі, під час літньої школи, яку ми проводимо, і будемо зараз, уже завтра проводити, як я сказала, у нас будуть серії майстер-класів і тренінгів. І цього року ми внесли таку невеличку родзиночку. Якщо кожного року у нас тренінги і майстер-класи проводять, це фахівці своєї справи в галузі реклами, піар або журналістики, то цього року ми зробили експеримент. У нас частина майстер-класів будуть проводити наші випускники. Це вже фахівці своїй галузі, і ми назвали це інститут наставництва, який функціонує у нас на факультеті вже другий рік поспіль, коли ми залучаємо своїх випускників або магістрів до навчального процесу, до процесу проведення практики, провести майстер-клас, тренінг і поділитися своїм досвідом, своїм знаннями з абітурієнтами. І тому під час літньої школи ми якраз запросили наших випускників, які себе реалізували в професії. Сьогодні була перемова, наприклад, з нашою випускницею Дар'я Сметанка, яка вже тиждень працює власним кореспондентом у Вашингтоні. І в нас буде включення з Дар'єю Сметанка, яка зараз працює журналістом, але власкором. Я не знаю, як вона, звичайно, треба ж час підібрати, тому що це буде на її ніч глибока. Але також вона сказала, що вона спробує поділитися своїми порадами, досвідом з абітурієнтами, якраз поділитися своїм шляхом, як вона зі студентки факультету журналістики, яка почала працювати з першого курсу, поєднуючи навчання і практику, і зараз вона працює саме в Сполучених Штатах Америки.
Плюс ми долучаємо до наших тренінгів цих фахівців. І у нас будуть фахівці як з галузі реклами, з галузі піар, так і будуть досвідчені фахівці з журналістики. Крім серії мастер-класів і тренінгів, ми запрошуємо наших абітурієнтів на кінокреш і рекламокреш. Кінокреш – це перегляд буде цікавих документальних фільмів з обговоренням. І рекламокреш якраз буде перегляд найглибоких соціальних реклам, буде аналіз цих реклам, і таким чином буде знайомство із нашими абітурієнтами, які обирають той чи інший фах. Ну і обов'язково у нас також заплановані будуть екскурсії на наші бази практики, на канали, телерадіокампанії, в рекламне агентство. І тому наша літня школа, вона насичена, буде працювати лише 5 днів, але наголошую, що ми чекаємо абітурієнтів, щоб вони, відвідавши всі ці наші заходи, собі сказали, да, це моє, да, мені це цікаво. Можливо, хтось скаже, можливо, це не моє. Тому ми завжди запрошуємо студентів, абітурієнтів поставити питання, подивитися, познайомитися і потім зробити власний вибір. Протягом 5 днів буде дуже багато спікерів, я так розумію. Які будуть теми підійматися? Можливо, ви якось обирали вектор семінарів, майстер-класів? І як з роками воно змінюється? Тому що школа юного журналіста вже не перший рік діє на факультеті. Так, це вже 8-й рік літньої школи юного журналіста, рекламіста, піарника. Завжди ми обираємо два вектори. Перший вектор, насправді, це тренди. Це тренди, щось нове, цікаве в галузі журналістики. Тому що вона розвивається в галузі реклами піар. Те, що було 8 років тому, сьогодні, можливо, буде не викликати якийсь зацікавлень. Тому що журналістика, як і реклама піар, змінюється дуже швидко. І другий вектор – це завжди мені цікаво, саме які поради, да, як оце невимушене спілкування. Тому що розумію, що абітурієнту часто інколи заважає якийсь страх, а раптом я не вступлю, а раптом це не мій фах, а раптом, коли я ставлю питання, навіть коли ми знайомимося, багато студентів бояться говорити абітурієнтів. Тобто вони якимсь чином стримують себе. І тому такі наші зустрічі, я рада, що деяким абітурієнтам допомагають. Вони кажуть, дякую, я став сміливіший навіть, я можу говорити і я так хочу вчитися. Деякі ставлять дуже цікаві питання з галузі журналістики. Я бачу, що студенти, вибачте, абітурієнти, вони цікавляться цим. І тому ось такі зустрічі, навіть за кавою. Коли кажуть, як я п'ю каву з викладачами, журналістами, це супер. Мені здається, що якраз цей крок стати ближчими до абітурієнтів і зрозуміти, що їм цікаво, і щоб вони не боялися ставити будь-яке питання. Тому мені здається, саме літня школа, саме два вектори – познайомитися з фахом, з рекламою, піар-журналістикою, а інший вектор – познайомитися саме з цим факультетом, з цим навчальним закладом, з цим викладачем, поспілкуватися з цими студентами, тому що вони очевидці того, що відбувається на факультеті. А факультет, я завжди кажу, це люди, які навчаються, які навчають, і тоді буде цей симбіоз, і це буде цікаво. Лана, згадай себе 4 роки тому, коли ти тільки вступала до університету, і розкажи, який був твій перший проект, тому що я знаю, що в тебе дуже багатий досвід. Дякую дуже. Насправді час минув дуже швидко. У мене зараз таке відчуття, ніби я випустилася з 11 класу, а не з 4 курсу. І знову повернуло мене в ті часи. І зараз можу, як той час розповісти свої відчуття. Насправді, я, на жаль, не потрапила на школу юного журналіста, і вже на першому курсі я зрозуміла, що це була моя помилка. Не тому, що я б могла зрозуміти, що це не мій напрямок, а тому, що в мене був би якийсь фундамент і початкові знання, я б почувала себе набагато впевненіше на початку навчання. А мій перший проєктний досвід – це був відкритий університет. Абсолютно чудова ініціатива. І мені дуже пощастило бути не лише учасницею, а й волонтером. Це були курси в бібліотеці імені Грушевського з англійської, з фото та відео, і також вечори музичні та літературні. Я насправді дуже вдячна за те, що, починаючи вже з першого дня, було багато можливостей, які потім допомагали реалізовуватись, спробувати себе в багатьох напрямках і ставати потихеньку на ноги як спеціаліст. Ти брала участь і в університетських проєктах, точніше, спочатку в університетських, так. Потім всеукраїнських, а потім в міжнародних. Який твій найзнаковіший проєкт? І, ну, розкажи більш детальніше. Угу.
Напевно, скажу про найдушевніший – це інший погляд. У будь-якому випадку я завжди відповідаю це на першому місці, бо це для душі. А так, щоб пишатися, це, напевно, міжнародний конкурс соціальної реклами «Чесність починається з тебе». Ми підготували за моїми одногрупниками ролик, відправили його тоді. Він був на тему антиплагіату, і ми посіли третє місце. Ні, друге. Вот так. Вітаю вас. Дякую. Ти сказала найдушевніший проєкт. Хочеться повернутися до цього. Можливо, абітурієнти наші не знають про такий наш проєкт «Інший погляд». Розкажи про нього зі своєї сторони, зі сторони студента та волонтера. Тому що розказувати Тетяна Васильівна може дуже багато про «Інший погляд», але я думаю, нашим абітурієнтам цікава саме думка учасника. Не тільки волонтер, а ще і організатор, співорганізатор останнього 10-го фестивалю. Тобто якраз Лана та студентка, яка почала від волонтерства і вже завершила як організатор цього заходу. І я безумовно щаслива, бо це настільки зігріває душу, ці спогади. Я сумніваюся, що колись в мене це перейде. Починалася на першому курсі, нам тоді повідомили, що ось є конкурс «Фестиваль соціальної реклами», і він триватиме 3 дні, в кінці буде ніч соціальної реклами. Це взагалі прям в серце був удар, бо насправді я брала участь і до вступу в університет в різних соціальних конкурсах, і наша соціальна реклама перемагала на всеукраїнському конкурсі «Весела наука». Тому коли я прийшла і дізналася, що є такий конкурс від факультету, фестиваль, я, безумовно, надихнулася. І тоді перший рік я відправила свою роботу. Я отримала диплом, була дуже щаслива. Далі я зрозуміла, що я не хочу відпускати цей проект, я хочу бути його частиною. Я спостерігала за волонтерами, які раділи кожному тренінгу так, ніби вони самі його проводять. І так впродовж 4 років я так чи інакше брала участь в організації. І ось на 4-му курсі це, напевно, був найдушевніший, тому що відчувалося, як ніби останній. Бо ось вже скоро випуск, і все. І була дуже велика команда волонтерів. І всі такі під крильцем в тебе, всі хочеться пообіймати. І дуже був насичений в плані програми і в плані пришествій рік. Тетяна Васильівна, я розумію, що цей проект ви повністю віддали студентам, тому що ось організатори, вони учасники, організатори – волонтери. Чому ви так вирішили зробити? Адже проект все ж таки масштабний. Проект масштабний. Цього року було 10 років, але 10 років тому я його започатковувала як фестиваль, який буде один раз. І коли він почав переростати в другий, в третій, п'ятий, десятий, я зараз говорила, мене на все не вистачає. Я хочу, це молодіжна ініціатива. І дуже було приємно споглядати, як фестиваль росте разом з молоддю. І тому завжди закликала, шановні учасники фестивалю, шановні студенти, будь ласка, це міжнародний фестиваль, який підтримує дуже багато донорів, міжнародних організацій. В різні роки бувають різні наші гранти, ми виграємо, щоб підтримати цю ініціативу. І тому моя ідея була, щоб молодіжний фестиваль був в руках молоді. Будь ласка, займайтесь. Там, де треба, я завжди підставлю плече і дам допомогу, підтримку. Але це так концептуально. Я з самого першого фестивалю хотіла, щоб він насправді далі продовжував жити, але за допомогою вас. Я знаю, що багато абітурієнтів хочуть таку систему в університеті навчання – 50% теорії, а 50% практики. Чи є така система на вашому факультеті? І взагалі, що очікує майбутній перший курс на їхньому першому році навчання? Якщо говорити про 50% навчання і 50% практики, є така насправді програма – це дуальне навчання. Коли студенти, які вступають на цю програму, вона передбачає, що половину часу вони знаходяться в аудиторіях, а половина безпосередньо на виробництві в тих структурах, де вони працюють, навчаючись. В Україні ця практика дуже гарно якраз ініційована технічними навчальними закладами. Коли, наприклад, комп'ютерні системи, є роботодавці, певні компанії, фірми, IT, які зацікавлені в молоді,
яка хоче відразу вчитися і працювати, і після першого року навчання якраз і пропонується ця можливість. На нашому факультеті ми ведемо зараз перемови про те, щоб саме запровадити це дуальне навчання на нашій мастер-програмі, магістерській програмі, коли б 50% часу магістри працювали і навчалися саме в редакціях телерадіокомпаній. У нас магістерська програма «Міжнародна журналістика». І зараз ми ведемо перемови із Суспільним UA. І говоримо про те, щоб вони дали нам таку можливість працевлаштувати наших випускників, які оці 50% будуть і працювати, і вчитися уже саме в них на базі. Наприклад, Суспільне UA Одеса. Ведемо перемову, що деякі заняття будуть проводитись у них в редакції. Далі там є чудовий хаб. Один з фестивалів ми там проводили. Далі там є дуже чудова апаратура, коли наші студенти можуть там навчатися і відразу вже проходити практику і пропонувати саме цій редакції свої цікаві проекти. Тому, але це має бути офіційне працевлаштування студентів, які обирають собі цей фах дуальної освіти. Якщо говорити про класичну освіту на факультеті журналістики, то саме початку створення освітніх програм ми ставили пріоритет. Ми повинні навчати студентів відразу з першого курсу з практикою пов'язати. І в нас був навіть такий кредо, лозунг, да? Навчаємось працюючи з першого курсу. Тому з першого курсу ми відразу просили начальні плани, дайте нам фахівців практики. З першого курсу ми вводимо в начальні дисципліни, які студенти будуть відразу отримати знання від практиків. Якщо це журналістика, у нас є фотожурналістика, у нас є фото в рекламі піар. Уже тут на перший курс заходить цей фахівець. У нас це Олег Володимирський, да? Відомий одесит, всім одеситам як фотокор, один з кращих в Одесі, який цьому вчить. Далі, починаючи з другого курсу, у студентів є блоки дисциплін за вибором студента. Тобто студентам презентуються дисципліни, і вони обирають, що вони хочуть навчатись. Тому що 25% за стандартом будь-якої освітньої програми – це ці 25% дисциплін, які студент обирає сам, що він хоче, на що ставити акценти. І так до четвертого курсу, ну і магістерська програма також це передбачає. Тому, коли ми плануємо свою освітню програму, якраз ми і дивимося, щоб це була програма насичена дисциплінами з фаху, щоб це не була суха теорія, а дати саме скуштувати, спробувати саме цей фах. Я розумію, якщо це рекламіст. Якщо рекламіст вчить лише одну теорію, теорію реклами піар, ну який це буде рекламіст, який він не прив'язаний до практики? Яку він може створити рекламу, якщо він не володіє ніякими IT-програмами? Якщо він не володіє, наприклад, як записати радіорекламу, або як змонтувати якусь певну відеорекламу, або він не розуміється в творчих студіях при створенні певних проєктів, піар-проєктів? Що це за журналіст, який взагалі вчить, я не знаю, там теорію, методику журналістської творчості, вчить теорію телевиробництва, але не створить свій продукт. Тому, коли ми працюємо завжди з викладачами практиками, ми говоримо, дайте підсумковий результат вивчення цієї дисципліни, має бути творчий проєкт. Якщо це телевиробництво, дайте телепроєкт від студента. Якщо це газетне журнальне виробництво, дайте проєкт. Можливо, це буде якийсь певний лонгрід. Новітні вже йдуть наші медіа, але це будуть тексти. Покажіть, що студенти навчаються. І тому наша специфіка саме нашого факультету в тому, що ми декілька років тому прийняли рішення, що дипломні проекти студентів на бакалаврському рівні, як для журналістів, так і для рекламістів, і на магістерському рівні – це не наукові роботи, це творчі проекти. У нас творча професія – і в нас програма має саме прикладне спрямування. І тому саме оці всі прикладні дисципліни, вони будуть підтверджені дипломним проєктом, творчим проєктом. Студент може сам обрати собі тему. Якщо я журналіст, я хочу створити власну авторську телепередачу. Або, можливо, я хочу створити певний подкаст. Або, можливо, я хочу зробити сайт з наповненням і так далі. Тому це я буду захищати. Якщо це рекламісти-піарники, вони можуть насправді втілити свої амбітні плани, ідеї щодо створення рекламної кампанії, піар-кампанії або циклу певних рекламних проєктів і так далі. Мені здається, саме освітня програма і працює на те, щоб оцей підсумковий результат навчання якраз і презентували через творчі проекти. І мені здається, що тоді роботодавці дуже легко подати своє портфоліо. Студенти, які виходять на захист своїх проєктів, мають захистити портфоліо. Покажіть, де ваші реалізовані проєкти за час навчання на факультеті журналістики. І мені здається, саме оце є стимулом, щоб студент уже на першому курсі вже задумався. Я кажу, давайте, студенти, напишете своє резюме.
Уявіть, що я працюю, я не знаю, на BBC, да, мета. Покажіть, що саме ви щось можете, щоб ви пройшли цей конкурс. І коли людина починає задумуватись, на першому курсі моє CV-резюме напівпорожнє, що я можу зазначити? Але коли ви кожного року, а ще краще, кожного семестру, ви як для себе робите звіт, в чому взяв участь, що створив, де твоя публікація, де твій рекламний проєкт, де перемога певних якихось міжнародних, всеукраїнських, чи, можливо, регіональних фестивалях, конкурсах наукових робіт і так далі. І ви формуєте власне ім'я. Все це ми подаємо через соціальні мережі, на сайти і так далі. І мені дуже приємно, що дуже багато роботодавців знаходять наших студентів за такими роботами. Деякі студенти, коли мені телефонують або забігають в деканат з такими очима, кажуть, Тетяна Васильовна, я не подавала резюме, але мене запросили на роботу. Для мене це найкращий результат, що насправді, значить, ми правильно працюємо. Коли я бачу реалізацію студентів, коли я бачу, що в них горять очі, значить, ми не помилилися ні з тим студентом, ні з тією навчальною програмою. Я тепер не можу не спросити про твій бакалаврський проєкт, що це було, розкажи, тому що стало цікаво. Насправді, впродовж навчання я реалізовувала досить багато проєктів. Так само, як заліковим проєктом був наш відеоролик та участь у міжнародному конкурсі. Моя бакалаврська робота була пов'язана з реорганізацією роботи прес-служби за допомогою використання сучасних рекламно-інформаційних засобів. Був розроблений редизайн, також поради щодо формування команди, щодо проведення зборів, мозкових штурмів і так далі. Були також проекти по створенню інтернет-магазину, по його розвитку. Ми розробляли фінансові розрахунки. Це було дуже цікаво насправді. Чи допомогло тобі це допомогло тобі працевлаштуватися? Безумовно, як людина, яка користувалася конспектами на своїй першій роботі, можу сказати, що, по-перше, немає предметів, які тобі не допоможуть і не мають сенсу. Бо у будь-якому разі, коли ти приходиш на перше-друге місце роботи, ти згадуєш те, що ти вивчав. І це настільки приємно, що не можна виразити словами. Мені допомагало навчання в також портфоліо, бо коли я на четвертому курсі збирала всі свої проекти, де я там що робила, ролики, рекламу, я навіть не брала деякі матеріали, тому що мені здавалося, що це вже досить. Ось цим я пишаюся більше, це просто приємно. Дякую. Я хочу почути від Тетяни Васильівни топ-5 порад, як від декана факультету, та від тебе, Лано, як від випускниці, твої топ-5 порад. Топ-5 порад. Перше, нічого не боятися. Друге, любити ту справу, яку обираєш, щирим серцем. Третє, завжди хотіти вчитися. Ніколи не зупинятися, все я знаю, це я вже читав, це не буду читати так далі. Тільки тому, що факультет журналістики якраз мають там навчатися люди, яким цікаве все, що відбувається. Четверте, цікавитися життям, любити людей. Тому що я колись на одній з конференцій я сказала, що журналістика – це не про тексти, журналістика – це про людей. І приїхала на факультет, а там в рамочці мій вислів. Мені це було до сліз дуже приємно, але насправді журналістика, реклама, комунікація, піар – це взаємодія з людьми. І тому ті абітурієнти, яким не цікаво спілкування, яким не цікаво долі людей, які не розуміють, що, можливо, ти як журналіст можеш на щось вплинути, ти можеш щось змінити. Можливо, навіть інтерв'ю з якоюсь людиною допоможе якось вирішити проблему. Або, можливо, ваш матеріал, ваша реклама, соціальна реклама може зачепити щось таке глобальне, що це з часом щось прийде. Тому цікавитись життям завжди. Ну і п'яте, як, до речі, Лана колись вела на факультеті, у нас атмосфера така, да, доброзичлива. Можливо, інколи це і заважає на факультеті мені як декану, тому що розумію, що у нас всіх студентів люблять, вони нас такі, як, знаєте, як свої рідні, найкращі. Тому я ще б дуже хотіла порадити абітурієнтам, які обирають, прийти і саме обрати те, що вам близьке до душі.
Тобто спробувати і зробити оцей крок. Ну і в цілому саме ці будуть поради, очевидно, мої, які зараз дійшли на думку. Дякую. Як щодо тебе? По-перше, те, що я порадила не тільки абітурієнтам і студентам, і всім-всім-всім, це вчитися планувати і планувати правильно. Друге, коли закінчиться вступна кампанія, і абітурієнти зрозуміють, що вони вступили, щоб вони, я розумію, що потрібно відпочити і дуже хочеться, але так, щоб цей відпочинок не затягнувся і не переріс просто в небажання щось робити. Потрібно максимально швидко зібратися під час навчання вже в університеті, щоб не втрачати ті можливості, які там будуть. Третє, це якраз не закриватися в собі і брати максимально все, що в тебе, які в тебе є можливості. Тобто ти приходиш, тобі пропонують проєкт, ти сумніваєшся в собі, ти не знаєш, там, чи ти потягнеш це, не бійся, потягнеш. Не потягнеш, тобі скажуть, що виправити, підеш далі, але в тебе вже буде досвід, ти потихеньку будеш вставати на ноги. А далі це, напевно, не втрачати себе, не заміняти свої орієнтири життєві. Щоб це не було там, я хочу обрати улюблену роботу, я хочу мати справу, яка мені подобається, а потім, може, фінансова складова буде більш вагомою. Насправді ніколи це так не працювало. Рано чи пізно тебе втомиться робота, ти будеш жалкувати про те, що ти не робиш те, що ти любиш. І я б хотіла ще додати, дуже важливо, те, що насправді, можливо, це сьогодні стоїть на такому порядку денному, не імітувати нічого. Не імітувати, що це навчання. Насправді це навчання. Все має бути справжнім. Розумієте? Не щось таке, да, штучне. Тому я завжди проти імітації. І тому я за справжнє, щире, якісне, як навчання, так і бажання, і вибору. Спробуй сам, що ти хочеш, а не те, що тобі хтось там кладає вуха і так далі. Візьми і обери, зроби перший крок, ти доросла людина. Спробуй, ти нічого не втратиш. Ну, якщо це не твій вибір, ти завтра зробиш інший вибір. Але завжди варто спробувати по-справжньому. Дякую вам велике за те, що змогли сьогодні до нас прийти на ефір. Я нагадаю, сьогодні до нас завітала Тетяна Кузнєцова, це декан факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія, Лана Зубко, випускниця факультету журналістики. Сьогодні ми спілкувалися про вступну кампанію 2021 та про початок літньої школи журналісти, юного журналіста, рекламіста та піарника. З вами була Крістіна Черновалова. Гарного вам вечора та до нових ефірів.